Добре, то тема моєї роботи була керування редокс-характеристиками нанокристалів оксиду церію за допомогою ультрафіолетового опромінення. Мета дипломної роботи присвячена дослідженню керування редокс-характеристик нанокристалів оксиду церію за допомогою ультрафіолетового опромінення. Також оксид церію є важливим наноматеріалом з унікальними редокс-властивостями, і ці властивості роблять його перспективним для використання в багатьох галузях, таких як каталіз, медичні застосування та сенсорні технології. Вплив ультрафіолетового опромінення на редокс-характеристики є важливою областю дослідження, тому що це може призвести до вдосконалення властивостей і застосування в більш конкретних галузях, як теж біомедичних, медичних. Так, метою, сказала так, і завдання нашого дослідження було синтезувати, по-перше, нанокристали, по-друге, провести ультрафіолетове опромінення, проаналізувати зміни редокс-характеристик до і після опромінення та порівняти отримані результати з літературними даними. Нанокристали оксиду церію були синтезовані за допомогою методів колоїдного осадження з водних розчинів. На цьому слайді ви можете побачити зображення, яке було отримане за допомогою ПЕМ, яке показує нанокристали середнім розміром частинок близько 10 нанометрів, і використані нами методи, які описані на екрані, дозволили отримати нанокристали з високою чистотою і однорідністю, що було дуже зручно для проведення подальших аналізів. Для ультрафіолетового опромінення ми використовували спеціалізовані джерела ультрафіолетового опромінення. Також ми ретельно контролювали параметри опромінення, такі як ми бачимо на екрані довжина хвилі, інтенсивність і тривалість впливу, для того, щоб досягати найбільш точних результатів. Ці параметри мають на екрані мають критичне значення для розуміння того, як ультрафіолетове опромінення впливає на редокс-характеристики нанокристалів оксиду церію. В експерименті проводилося опромінення водно-колоїдних розчинів, якщо зазначалось, рентгенівським випромінюванням протягом 30 хвилин. Як ми бачимо на екрані, ось графік. І це супроводжувалось формуванням гідроксил радикалів з води. На рисунку 3.6 наведено динаміку зростання вмісту адренохрому, це окиснений продукт адреналіну. Для неопромінених та попередньо опромінених водних розчинів нанокристалів оксиду церію. Нам видно, що попереднє опромінення наночастинок призводить до зростання їх здатності та нейтралізації супероксидантів. Результати дослідження. Результати показали, що збільшення інтенсивності та тривалості опромінення призводить до зростання концентрації кисневих вакансій і до зміни редокс-потенціалу нанокристалів оксиду церію. На рисунку 3.3, який ми бачимо на екрані, наведено спектр люмінесценції опромінених та неопромінених нанокристалів. Лазерне опромінення призводить до підвищення інтенсивності люмінесценції в 1,2 рази, а кумариновий тест показав збільшення здатності знищувати гідроксилорадикали у опромінених зразків у 1,4 рази у порівнянні з неопроміненими частинами. Для того, щоб дослідити вплив ультрафіолетового опромінення на дефектну структуру та редоксактивність, ми використовували такі джерела, як широкосмугове опромінення і лазерні джерела з різною довжиною хвилі. Це було 325 нанометрів, 410 і 530 нанометрів, як було зазначено. І при широкосмуговому ультрафіолетовому опроміненні ртутною лампою спостерігалось поступове зростання інтенсивності люмінесценції. Отже, перейдемо до висновків.
цьому дослідженні було оцінено вплив ультрафіолетового опромінення на редокс-характеристики наноматеріалів оксиду церію. Результати експериментів показали, що інтенсивність та тривалість ультрафіолетового опромінення значно впливають на редокс-властивості нанокристалів. А саме збільшуючи концентрацію іонів за рахунок збільшуючи концентрацію іонів церію з рядом 3 в результаті збільшення концентрації, що проводить зростання концентрації з зарядом 4. І ми приходимо до висновок, що це проявляється в більш ефективній нейтралізації як гідроксилорадикалів та супероксидантів. І на цьому я закінчую. Дякую за увагу.